Захід України – завод, який виготовляє дурнів, бо вони вимагають говорити українською. Одіозна блогерка Анна Алхім знову у центрі скандалу. Все через допис у своїх соцмережах. На сторінці в Інстаграм вона опублікувала жарт про мешканців Заходу України. Начебто вони бовдури, бо запитують у російськомовних людей, чому ті не спілкуються державною мовою. Після такого жарту блогерка отримала купу гнівних коментарів від підписників. Однак причину хейту так і не зрозуміла, бо це, мовляв, лише правдивий жарт. Чому, якщо мені щось смішно, я не можу це виставити у себе в Інстаграмі, тому що мені об этом смішно. Я должна думати, не задену ли я ваші якісь чувства. Кому-то не буде обідно. Я вважаю її смішною. Мені смішно, тому що це правда. Смішно і грустно. За словами блогерки, вона має друзів, які мешкають у західних регіонах, і такі жарти їх не ображають. Там я повно друзей в Ужгороді, ніхто не реагує так, як ви. Що я хотіла сказати, неправду виставила? Правду. На початку повномасштабного вторгнення Анна Алхім втікала з Києва до Ужгорода. Каже, їй пощастило бути саме там, а не у Львові. Бо начебто у Львові вона не змогла б затриматись надовго. Я ж коли почалася війна, я на Запад не приїхала, якщо ви не забули. Ну, правда, мені повезло, що я поїхала туди, в сторону Ужгорода і Мукачева, а не в сторону Львова. Бо я думаю, я швидко потуда уїхала. Ну, або мене б заставили оттуда уїхати. Все через те, що мешканці Заходу України начебто агресивно ставляться до російськомовних. За її словами, найбільше це проявляється у Львові. Львов конкретно мені нічого плохого не зробила. Ну, люди там чому-то думають, що Україна – це і є тільки Львов. Других городов в Україні нет. От є Львов, і він вирішує, як кому говорити, що, як кому робити, які пісні слухати. І чому-то завжди всі скандали за язик починаються іменно во Львові. Згодом, після хвилі хейту, Алхім почала виправдовуватися, начебто не хотіла образити всіх. Да, я что-то подобное выставляю, это не значит, что я обобщаю. Ну, это же логично, что ну, я адекватный человек, и это не касается тех людей, которых это не касается. Это касается лишь только тех, кого это касается. Додам, що сама вона і далі спілкується російською та слухає російську музику.